Тарас Бойко працює доглядальником тварин 2 роки. Каже, готуватися до приходу зими почали ще восени. Наразі встигли обладнати і підготувати помешкання для своїх підопічних. Нині більшість тварин переїхала до будівлі, що опалюється, іншим утеплили вольєри та клітки. Підготовку почали ще з ранньої осені. Тут підготували лебідям місце, всередині поробили клітки тваринам, медведям підготували, поставили нову буду молодому медведєві. У Хмельницькому зоокуточку живуть декоративні кури, голуби різних порід, лелек, павичі, перепелиці, фазани, яструби, крук, черепахи, фредка, шиншили, кролики різних порід, морські свинки, нутрії, борсук та бурі ведмеді. За словами доглядальника Тараса Бойка, тварини мають вдосталь їжі, годують їх згідно графіків та розписаних раціонів. Тарас Бойко розповідає, місяць тому дорослі ведмеді впали у зимову сплячку. А от ведмежа Балу, якому ще не виповнилося й 2 роки, спати не збирається. Це молодий, вони до 3 років якби не впадають в сплячку. За його словами, ведмежа влітку полюбляє ласувати морозивом, а взимку – згущеним молоком, медом та горіхами. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.